Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про молодіжну політику у Дніпропетровській області. У нас в гостях Владислав Яцук. Владислав Яцук – заступник директора департаменту молоді та спорту Дніпропетровської облдержадміністрації. Має три вищі освіти. Професійно займається питаннями молодіжної політики. До того, як стати державним службовцем, займався громадською діяльністю. Хобі – проведення тренінгів для молоді. Владиславе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, у цьому ефірі ми з вами досить давно не зустрічалися. І минулого разу, коли ви були у нас тут, це вже багато місяців тому, ми торкались цього питання, але щоб актуалізувати. Власне, молодь, молодіжна політика. От молодь – це хто? Що це за люди? І кого, відповідно, стосується молодіжна політика і у нас в області, і в державі загалом? Ну, у нас на сьогодні вже є закон України про основні засади державної молодіжної політики, от, і згідно з якого молодь – це громадяни України від 14 до 35 років. А на сьогодні в області таких громадян 754 тисячі, да? Це якщо ми беремо там 14 і 34 включно, до 35. А молодіжна політика, вона взагалі стосується не тільки молоді, вона стосується всього, що для молоді робиться. Да? Тобто, якщо ми говоримо про молодіжну політику як такову, да, то це всі ті заходи, всі ті напрямки, що робиться в області для молоді, ну не тільки в області, в Україні для молоді. Державна молоді... Це, мабуть, не тільки заходи, мабуть, навіть інфраструктура, в тому числі, да, якісь там майданчики спортивні, таке інше. Заходи – це просто інструмент, да, для реалізації молодіжної політики. Це програми, це люди, це молодіжні працівники, які формують цю саму політику. Так, ну власне, от стосовно молоді і молодіжної політики, більш докладно, да, от що у нас у регіоні реалізується в рамках цієї молодіжної політики і про законодавство, ви згадали закон, ми трошки пізніше окремо поговоримо. От молодіжна політика в нашому регіоні безпосередньо, це що, це як, що відбувається в цій галузі? З боку держави або з боку влади, з боку бюджетних установ, да, з боку бюджету, да, молодіжна політика виглядає таким от чином, да, у нас як на рівні області, на рівні регіону, так і на рівні територіальних громад є, ну, певно, створюється інфраструктура, да, для молоді. Це і створення молодіжних центрів, молодіжних просторів, да, це фактично місця, де молодь може себе реалізувати. Да, це і відповідальні особи за реалізацію молодіжної політики, тобто працівники або місцевих адміністрацій, або органів місцевого самоврядування, які відповідають за реалізацію молодіжної політики. От, це створення молодіжних рад, це і створення молодіжних програм. Ну, звісно, дуже хотілося б, щоб вони були саме з фінансуванням, ці молодіжні програми бюджетні. Да? І от, до речі, сьогодні пройшла сесія обласної ради. Бюджетна. Бюджетна, да, де затверджено і програму молодь Дніпропетровщини на 2022-2026 роки. І затверджено, ну, фінансування саме на молодіжні заходи у Дніпропетровській області. Тому от створення от всього, всіх цих моментів, які я назвав, це і є формування державної молодіжної політики, ну або регіональної молодіжної політики. Також ми сюди можемо долучити і громадські організації, просто молодіжних працівників, які працюють з молоддю. Це, знаєте, такий от зовнішній сектор, який допомагає реалізовувати молодіжну політику, молодіжну роботу. Так, от, до речі, якщо ви вже згадали про бюджет, власне, про бюджетну сесію обласної ради, це була остання сесія у цьому році, і, власне, бюджет приймала не так, як Верховна Рада, спокійно, тобто доповідь профільного департаменту, доповідь профільного не комітету, комісії у нас, і, власне, бюджет було прийнято 92 голосами за. І от, якщо ми говоримо про молодіжну політику, на якому рівні вона фінансується? Ну, я зрозуміло питаю там не до копійок,
копійок, да, достатньо, недостатньо. Тобто, от що це за гроші? Ну, на сьогодні це майже 4,7 мільйони на програму «Молодь Дніпропетровщини». Це на реалізацію заходів. От, і плюс ще в нас є комунальна установа, комунальний заклад, центр військово-патріотичного виховання, який також отримав фінансування через нашу обласну молодіжну програму. Це щодо обласного рівня. Як воно буде відбуватися на рівні громад, територіальних громад, ну, поки є цифри орієнтовні по місту Дніпро, да, там у них і бюджет участі був, і мені стипендії, ну, тобто, там бюджет участі, здається, там 4,7 мільйони. І, ну, це там, піввідсотка від загального міського бюджету, бюджет участі. Ну, це загальний, а так, там так. Ще окремо молодіжний компонент, тобто молодіжна складова. Тому зараз не можу сказати про бюджети в кожній територіальній громаді, але я думаю, ми там після Нового року вже це будемо інформацією володіти. Скільки ж всього у нас з кожна територіальна громада виділила саме на молодіжну, на заходи молодіжної політики. Так, ну, власне, от ви сказали 4,7 мільйони, майже 5 мільйонів гривень. А от ваша оцінка, да, як держслужбовця, як чиновника і просто от як людина, яка цим фахово займається, тобто молодіжною політикою, це багато, це мало, це достатньо? Ну, багато навряд чи в чому, в якій сфері можна сказати, що чогось багато, особливо фінансування. Ну, на мою думку, що для, от, щоб дійти з втіленням всіх тих бажань, які в нас є, то цього, звісно, мало. З досвіду попередніх років, то, в принципі, це найбільший бюджет, який приймався колись на молодіжну роботу. Було там 3 мільйони, саме більше, 2018, здається, рік. От, потім там цифри ці плавали, але от вони знаходились десь приблизно там, там було до мільйона, був мільйон, ну, зараз 4,7. Тобто це такий значний крок вперед і... Але хотілося б більше. Є думки, на що їх можна витрачати, але, ну, все ж таки будемо реалізувати. Да, оці кошти, ви сказали, і до мільйона було і 3 мільйони. Вдається освоювати в рамках? Так, да, в принципі так. Тут теж питання, в нас зараз створена і молодіжна рада при обласній державній адміністрації, яка допомагає в формуванні, да, потреб. Тобто вони проводять опитування, вони збирають потреби, і ми вже, в принципі, розуміємо, чого хоче молодь. Да? Тобто ми розуміємо, на який напрямок необхідно витрачати кошти. Сьогодні прийнята, ну, державна програма «Молодь України», є обласна програма, є державна програма «Молодіжний працівник», яка забезпечує, знаєте, таке підвищення кваліфікації молодіжних працівників. Тому, в принципі, зараз зберемося найближчим часом і вже чітко сформулюємо ті заходи, календарний план заходів, який буде реалізовуватись у 2022 році. Так, Владислав, власне, ми починали нашу розмову з питання, в тому числі, законодавства. От ви сказали, що є закон у нас про молодь, ви сказали, що це досить новий закон. Чесно кажучи, от не буду брехати, не читав його. От, для тих, хто не читав, ну, мабуть, таких більшість у нас і в області, і в країні. Да? От про що цей закон, про що там йдеться? Ну, тобто, власне, що це за документ такий? Ну, по-перше, він, цей закон чітко вже починає формувати сферу молодіжної політики. Тобто, ну, крім визначення, хто така молодь, який віковий ценз, да, визначається, що таке молодіжна політика, що таке молодіжна робота, що таке молодіжні центри, що таке молодіжна рада. Тобто, там все прописується. Це, в принципі, інструмент, який дозволяє працювати, ну, в сфері молодіжної політики, не тільки от як в окремій сфері. Да? Молодіжна політика – це більш ширше поняття, тобто вона захоплює чуть-чуть соціального напрямку, трошки освіти, трошки культури. Да? Тобто ми не можемо сказати, що це там, як взяти там освіта, це окремий такий величезний напрямок, величезна галузь. Да? То молодіжна політика – це така міжсекторна співпраця, яка зачіпає всі такі галузі дотичні. І цей закон регулює саме, хто чим повинен займатися. Та? Чим, де молодіжна політика в освіті, де, наприклад, в тому ж житлово-комунальному господарстві, хто видає квартири, наприклад. Да? А це ж не все сформовано в одній програмі. Це все знаходиться, тобто молодіжний напрямок, він в усіх таких програмах. Міждисциплінарне таке.
Тому оцей закон такий встановлює відповідальність кожної сфери в напрямку розвитку молодіжної політики. А до речі, от молодіжна політика як там визначена? Ну, зрозуміло, недослівно, да? це що? Можливо, ми дещо продублюємось, да? Але тим не менше, от в нашому законодавстві визначення цього. Ну, якщо простими словами, да, політика – це у нас мистецтво управління державою. Так. Да, якщо так, поліс, от, місто, да. То молодіжна політика – це от все, що робиться для молоді, все, що формується для молоді. Неважливо, чи це держава робить, чи це взагалі в цілому роблять всі дотичні до цього. Тобто це фактично те, чого потребує молодь, це такий от комплекс заходів для молоді. Угу. Так, ну, власне, якщо говорити про наш регіональний рівень, про наш обласний рівень, якими документами керується, власне, департамент? Угу. От було управління, да, зараз трохи так змінилось, департамент молоді та спорту Дніпропетровської облдержадміністрації. Чи вірно я розумію, що в першу чергу закон, у другу чергу програма? Ну, якщо ми говоримо, у нас на сьогодні діє там програмно-цільовий метод формування бюджетів, да? Тут у нас є програма «Молодь України», відповідно до цього на регіональному рівні повинні бути створені відповідні напрямки програм місцевих. Да? Тобто ми прийняли сьогодні програму, вона відповідає там програмі «Молоді України», але вона діє на регіональному рівні і, в принципі, включає в себе якісь особливості, але в цілому це от відповідність програми «Молоді України». Тобто, да, ми керуємося законом про місцеві адміністрації, ми керуємося законом про основні засади молодіжної політики, ну і всіми тими нормативними документами. Тобто ми як представники виконавчої гілки влади, але фактично формуємо молодіжну політику за рахунок обласного бюджету, тобто і керуємося рішеннями обласної ради, да, тобто от рішенням обласної ради саме приймається і програма місцева. Тобто ми, знаєте, основний суб'єкт, який формує політику, але спільно з молодіжними центрами, молодіжними радами, да, тобто це ті, хто займається більше молодіжною роботою. Да, тобто такий це комплекс. Тому ну, там можна довго перелічувати ті документи. У нас є там положення про департамент. Ну, до речі, ви згадали, що ми були управлінням. Зараз нас збільшено штатну чисельність. А чим це викликана така внутрішня реформа, назвемо це так? Ну, дивіться, по-перше, область немаленька. У нас 3,3, там, навіть більше, мільйони населення. Да, у нас молоді 750. Це найбільше в Україні, якщо не помиляюся. Да, зараз так. От, і ну, дуже складно порівняти. Тобто у нас велика кількість населення, а це необхідно забезпечити і більш-менш якісно і систему фізкультури, і спорту, да, тобто долучення до цих сфер. Це, у нас дуже багато молоді. Відповідно до цього, ну, фізично ми просто вже не встигали тої штатної чисельності, яка у нас була. До реалізації цих політик. Крім того, національно-патріотичне виховання знаходиться в нашому відданні в департаменті. Тому тепер у нас раніше був відділ у справах молоді, сьогодні це управління у справах молоді. І що ми туди додали, що буде включено, да, тобто ми плануємо і створення конкурсів проєктів для молодіжних організацій, і я думаю, що будуть і премії для молоді, да, для активної молоді в області. А це фізично необхідно комусь обслуговувати. Крім того, збільшення фінансування, воно обумовлює, тобто це також людський ресурс, який ну, комусь необхідно ці заходи фізично проводити, хоча у нас не основна мета в проведенні заходів. Да? Там ми проводимо заходи для реалізації політики. Наприклад, ми менше працюємо з самою молоддю, да? Тобто ну, трошки не наша специфіка, але ми працюємо з молодіжними працівниками. Тобто нам їх необхідно багато. Відповідно до цього необхідно там, проводити тренінги, відповідні форуми для того, щоб ми могли ну, якомога більше поглибити молодіжних працівників, навчити їх, як правильно реалізовувати молодіжну політику, допомагати територіальним громадам в формуванні в них молодіжної роботи. У нас для цього є певні знання, вміння, є дорожня карта реалізації молодіжної роботи в громадах, тому ми її потихеньку будемо просувати. 86 громад, не в кожній є зараз програма, не в кожній є молодіжна рада.
не в кожної є навіть відповідальна особа, яка займається молодіжною роботою. І її там дуже часто немає не тому, що вони не хочуть, а є таке, що вони просто не знають. Як, що робити? Так, що робити. Да? Ну, відповідно до цього, там вже нам навіть спеціалізований тренінг окремий, створений для, саме для публічних службовців. Тому от наше завдання, якомога більше просунути правила гри, алгоритми набудувати, тобто розповісти людям, навіщо це їм потрібно. Тому що якщо ми не будемо в територіальній громаді працювати з молоддю, ефективно формувати от за рахунок, в першу чергу, бюджету, да, оці майданчик для молоді, то ну, вона просто звідти буде від'їжджати. Ну, в Дніпрі буде все хорошо поки що. Да? Тобто місто мільйонник. Все є. Хотілося б більше, але, ну, скажімо так, необхідний мінімум якийсь є. А є ж громади, де взагалі нічого немає, тому і молоді там також може не бути. Ну так, у нас проблема в деяких селах відома, в тому числі і з віковою ситуацією. От ви сказали, що в окремих ОТГ з 86 от немає навіть відповідальної особи. А як тоді реалізується в них молодіжна політика? Напряму облдержадміністрації чи не як? Чи... Ну, це органи місцевого самоврядування, вони, в принципі, вправі самі вирішувати. Тобто молодіжна політика, вона не є, знаєте, такою ключовою, фундаментальною. Якщо територіальна громада приймає рішення, що їм це не потрібно, вони, в принципі, можуть таке приймати. І санкцій за це ніяких не буде? Ну, по суті, ні, але ну, санкції зробить час, коли для молоді нічого немає, то я не кажу про такі там речі, робота, житло і таке інше, а про якісь дозвілля, про якісь елементарні заходи для них, да, про місця, де вони можуть нормально збиратися, то ну, там і молоді не буде. До речі, нещодавно там було проведено на державному рівні опитування молоді. Так от, великий відсоток молоді, близько 40%, тобто було питання наступне, в чому ви бачите роботу, діяльність або сенс молодіжного центру, молодіжного простору? І близько 40% молоді сказали, що просто знайомство і живе спілкування. Тобто їм навіть не скільки потрібна, вибачте, розвлікуха, а їм важливий от просто поспілкуватися. Оця ера діджиталізації, ну, плюс пандемія, плюс карантин, то... да, тобто їх заганяє ну, в онлайн, де вони і так були. А це ще більше. І вже багатьом це не починає набридати, і вони просто хочуть живого спілкування. А це що значить? Це трошки, це значить створення просторів і ну, відповідних умов, да, та простори, молодіжні центри. Ні, ну так, дійсно, у нас є проблема з живим спілкуванням, це торкається не тільки молодіжної політики, це стосується і галузі освіти, в принципі, от тут бувають в тому числі і ректори вузів, і викладачі, вони всі про це говорять. Владиславе, трохи до іншого, ви згадали про молодіжну раду при Дніпропетровській обласній адміністрації, ви сказали, що в принципі такі ради можуть створюватися, і добре, коли вони створюються в окремих ОТГ, знову ж таки, напевне, не в кожній є. От якщо ми говоримо про молодіжну раду саме при Дніпропетровській ОДА, от що це за орган, який його функціонал, хто туди входить? Ну, в цілому молодіжна рада – це як, знаєте, такий місток між молоддю і владою. Да? Тобто це консультативно-дорадчий орган, основна задача якої – донести думку молоді до влади. Да? І все, що відбувається для молоді в громаді, ну і в регіоні в цілому, да? Необхідно до цього долучати молодіжну раду. Тобто фактично це таке, значить, представництво молоді при обласній державній адміністрації. Вона на сьогодні сформована з трьох таких ну, великих блоків. Да? Перший блок – це громадські організації молодіжного спрямування, це представники органів студентського самоврядування і це представники молодіжних рад територіальних громад. Да? Тобто це такі от три ключові блоки. На сьогодні в складі молодіжної ради 41 делегат, скажімо так. Да? От, створена президія, є голова президії, заступник президії, голови президії. Молодіжна рада. Тобто це от такий от, таку от структуру має ця молодіжна рада. Звісно, не всі не представництва не всіх територіальних громад є в громаді, представники не всіх громадських організацій є в громаді, тим більше там по органам студентського самоврядування також не всі долучені. Але ну, на момент формування, на момент створення всі, хто забажав і подали відповідні заявки,
ну, вони там присутні. Можна долучатися ще, будь ласка, тут двері відкриті. Так, ну а взагалі, от на практиці, да, зрозуміло, що в тому числі будь-яке управління, департамент чи рада – це є бюрократична структура, а от є практична робота, те, що робиться, да, от на практиці. Ця рада вам роблять? Допомагає? Та, да, звісно, допомагає. Ну, по-перше, вони от провели опитування потреб молоді Дніпропетровської області. Да, от воно там буквально там, декілька місяців тому воно завершилось, є результати, на підставі якого ми проводили формування нашої обласної програми «Молодь Дніпропетровщини». А які там потреби були? Молодь, ось, якщо ми говоримо, тобто потребує неформальної освіти, тобто це навчання. Да, те, що ми говорили, спілкування, да, в тому числі. Да, в тому числі спілкування. Це долучення до процесів ухвалення рішень, тому що як тільки молодь у нас бажає, як тільки вона більше дізнається, що таке молодіжна рада, хочеться приймати участь, да, чи користь, а в чому користь. Да? Це профорієнтаційна робота. От, молодь та, що постарше, це працевлаштування цікавить. І, ну, знову ж повернусь до профорієнтації, це пов'язано з шкільною молоддю і навіть перекваліфікацією. Да? Тобто є потреба в цьому. Відповідно, ми так і будемо заходи формувати з цього напрямку. Ну, до речі, це опитування стало переможцем кращих практик молодіжної роботи України на сьогодні. Тобто таке робить не кожна область, і ми вперше це зробили свого часу 2018 року, а це от повторно в такому масштабі опитали 2000 молодих людей. От, з області. Досить така велика вибірка. Тобто допомагає формувати календарні плани проведення заходів. Да? Тобто має представництво в Координаційній раді з питань молодіжної політики та національно-патріотичного виховання при облдержадміністрації. Тобто, ну, це такий, ну, і банально навіть допомагає організовувати заходи, дає їх ідеї і Владислав, от ви згадали, давайте вже так трохи по конкретиці також наприкінці програми вже пройдемось. Якщо говорити про конкретні події, конкретні заходи, конкретні програми, от ви згадали про всеукраїнський конкурс підбиття підсумків практик молодіжної, як правильно називається? Конкурс найкращих практик молодіжної роботи. Так, власне, от що це був за конкурс, які його результати? Це частина державної програми «Молодіжний працівник», оцей от конкурс. Да? Якщо ми говорили до цього, згадували там, про базовий тренінг «Молодіжний працівник», про спеціалізовані тренінги, в тому числі для публічних службовців, по волонтерству, так, різні напрямки. Да? Це більше про навчання, то конкурс найкращих практик молодіжної роботи – це більше про популяризацію молодіжної роботи, про популяризацію цих практик, тобто що робить молодь і що роблять молодіжні працівники для молоді, які заходи проводять, які цікаві ініціативи. Тобто ще його можна назвати, ну, там, молодіжним Оскаром, тобто це найвища нагорода в молодіжній сфері в Україні. Як правило, там є спеціальна заявка, її той, хто реалізує практику, ну, що таке практика, да, молодіжної роботи? Проведення, наприклад, випускного вечора в якоїсь там специфічній формі подається. Створення молодіжної ради можна подати, розписується покроково, що відбувається під час цієї практики. От, і всі можуть в Україні користуватися. Видається каталог кращих практик. І той, хто починає роботу молодіжну, він просто може відкрити, зважити свої ресурси, що в нього є, можливо, де там не тільки фінансові, адміністративні, людські, і подивитись, знайти, а що йому підходить в іншій громаді. Є контакти тих, хто реалізував цю практику, і просто можна взяти, подзвонити, можна взяти, почитати, про що там ця практика, і реалізовувати в себе. Велопробіги, там, ну, чого тільки нема, щороку там більше 100 кращих практик в каталогі формується. Так от, на сьогодні Дніпропетровська область є лідером по кількості заявок, які подані в каталог. Ми щороку від 22 до 25% заявок з усієї України – це заявки Дніпропетровської області. Близько 80% цих заявок потрапляє в каталог, тобто потрапляє в фінал конкурсу. І переможцями ми щороку, у нас є переможці. Ну, останнім часом по двоє. Да? От цього року з 10 переможців, 2 переможці з Дніпропетровської області. Одна практика, це я згадував про опитування, яке проводила молодіжна рада при Дніпропетровській облдержадміністрації. Друга практика, це молодіжний центр «Просторок» Покровської територіальної громади.
які реалізували дуже простий такий проект. Вони просто запитали, точніше як, зробили опитування, чим їхня громада приваблива, да, для молоді. Якісно відрізняється. Да. Тобто, навіщо кудись їхати, якщо успішні люди, успішна молодь розказує, що їм дала ця громада. Тобто, все банально, про це просто треба говорити. І от такі от наші два переможці. Ну і 22 потрапили до каталогу саме в фінал. Із 100, щось там, 20. Владиславе, до речі, от ви згадали кілька разів таке формулювання «молодіжний працівник». Угу. От це хто, що це таке? Це, якщо простими словами сказати, це особа, яка долучена до роботи з молоддю. Тобто це яка проводить якісь дії, соціальні дії, як правило, да, соціального спрямування з молоддю, тобто працює з молоддю, проводить тренінг, організовує їм якесь дозвілля. От такі якісь речі прості, проводить тренінг, організовує цей тренінг. Да. Ми, як от працівники адміністрації, ми більше такі молодіжні чиновники, да, працівники публічної влади. Тобто ми займаємося формуванням політики, щоб була програма, щоб були кошти на реалізацію заходів. А молодіжний працівник, він більше вже займається безпосередньо самою молоддю, і ми його забезпечуємо, повинні забезпечити всім необхідним для цього. Да? Тобто створює молодіжні умови, створює молодіжні центри, він вже безпосередньо працює з молоддю. Тобто це може бути будь-хто, і працівник освіти, культури, просто громадський діяч, просто людина. Владислав, власне, у нас одна хвилина лишається, але не можна не спитати. От ви сказали, що управління в тому числі займається якимись такими бюрократичними речами, займається бюджетом. От, в принципі, от ви ж всередині там знаходитесь. От як ви спостерігаєте нашим молодим людям, нашій молоді? От робота саме на державній службі, зокрема, можливо, в обласній адміністрації, зокрема, в департаменті, от цікава, і чи є змога людині, яка, скажімо так, добре навчається і взагалі там така вся чудова, от прийти на роботу до обладміністрації, працювати в цілому з вами? Цікаво. Ми коли проводили стажування молоді, 20 секунд тільки стажування молоді, то на початку стажування бажаючих працювати було 6%, після стажування 35%. Тобто людям просто треба говорити, що таке публічна влада, і розповідати, чим ми займаємося. І вони тоді залюбки туди йдуть. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Владислав Яцук. На все добре.